Я не брешу, яка управа. Це земельна ділянка, яка належить Світлані Павлівні. Ну, коли починався будувати садок, вони не мали права будувати, бо на даний садок повинна бути, має бути земельна ділянка не менше 20 га, тобто 20 сотин. А тут усього 16 дітей було. Ну, і її мама, то вони так все домовили, що аж їм дадуть другу земельну ділянку, вони дадуть відмову. Їм дали другу земельну ділянку, бо ця була оформлена на Світлану Павлівну, а в ту вже дали на її чоловіка. Полянський Ярослав Павлович Петрович. Там їм дали 20 сотин. Ну і до сьогоднішнього дня вони там і зробили державний акт. Вони не дали відмову, не дають відмову на цю земельну ділянку. Бо каже, я чоловіком розведена, то вже його ділянка. Добре, не буде так. Я її продаю. Добре, продаєте, кулько. Ну, як оцінить, як буде земельна оцінка? Ну, окей, балок вам дав 500 тисяч, та хоча б 30 тисяч ви мені годні дати. При тому, що їм дали даром земельну ділянку. І плюс ще 20 сотин окремо. Ну, добре, кавутом, ну, як, все, як і зробить грошова оцінка, яка буде. Грошова оцінка склала 11 300 гривень на той час. Добре, вона їй того мало, їй дайте 30, бо вам балога дав 500, яка у 100 не буде ніч. Ну, в общем, і я, ми вже подали, ми ще звернули у суд вилучити земельну ділянку для соціальних потреб. Бо є такий закон. І ми, між іншим, пропонували в трьох місцях. Другу земельну ділянку, ще одну, для ведення сільського господарства, де хочете, обирайте. Нет, його не дали. Ми це звернули до суду про вилучення земельної ділянки для соціальних проблем. Ми подали заяву в суд. Той, вони як почули, що ми подали в суд, не знаю що, рішили, скликали термінову сесію. Вона згідна продати за 16 тисяч. Добре. Ми прийняли на сесії рішення. Адвокат відкликає ми той позов, у мене є документи. Відкликаємо позов з того суду апеляційного господарського суду. Уздаємо за 16 тисяч. Ми приходимо до нотаріуса. Я, завідуючи садком, приходимо до нотаріуса. А треба платити було 2,5 тисячі за нотаріальні дії. І ми вже приготували, бо у нас кошти були, дати у 16 тисяч. Каже, нам неї гроші не платити за нотаріальні дії, заплатіть ви, я достану гроші, я вам верну, якби, за нотаріальні дії. Ми завідувачу знайшли гроші, 2,5 тисячі, ми прийшли до нотаріуса оформляти нотаріальну справу землю, нотаріус каже, шановні, я цю землю вам оформляти не буду, бо земля під арештом. А чому земля під арештом? У неї великі борги. Земля під арештом. Із 2012 року, із 2 жовтня 2012 року, землю, банк Надра, бо вони там мають борги великі, наклав арешт. Все. Але вам все рівно, що цю земельну ділянку треба забрати? Обов'язково. І тепер просто на даний час, в чому тут справа? Справа в тому, що на даний час Кабміном заборонено, ми вже із Олег Вікторович Любимов говорив із директором банку, Кабміном було накладено, якби заборона на проведення аукціонів таких, продаж. Банком заборонено. Ми говорили з директором банку, Олег Вікторович говорив, каже, зніму ту заборону, ми вам виставляють нам рахунок, ми їм перераховуємо вже не, якби власниці. Шкода, що я тут не маю при собі, у мене є витяг із виконавчої служби, яка ще тим займає і дала нам, що вона під арештом. І є, що ми відкликали заяву, але вони нас опять завели в блуд,
Бок я би був, я знав, що вона під арештом, я би був, не відкликав ту заяву, а найбільше вже судді розглядали, там би були прийняли рішення, що дану земельну ділянку вилучити і передати туди. Одну на всяку взяти півну. Завели нас у блуд. І все село, не лише нас, завели у блуд у все село. Так що ти ви самі робіть собі висновок. Вони хотіли 30 тисяч, але ми їм дали той 800, ми їм дали 20. Вона каже, я з ним не живу, то вже його. Ну яке ваше діло? Ви будьте якісь порядні, держте слово. Вам повірили. ПМК, в принципі, не мало права будувати.